Слава Україні! Ну що ж, дорогенькі мої, ніч в Одесі та регіоні пройшла відносно спокійно. Ми знаємо, що напередодні, я про це повідомляв, було намагання противника виявити нашу систему протиповітряної оборони. Розуміємо, що треба мати залізні нерви нам, нашим хлопцям, щоб не вестися на те, що відбувається. І якщо раніше ворог намагався ракетними ударами, а це було саме напередодні, наносити шкоду нашим об'єктам критичної та військової інфраструктури, то тепер саме йде підготовка до можливої висадки десанту. Звичайно, вони розуміють, що нічого в них не вийде, і хочу вам про це чергове повідомити. Хочу повідомити про те, що деякі населені пункти, що були обстріляні, слава Богу, обійшлося без жертв, маємо двох поранених, їм швидшого одужання. Ворог працює на те, щоб пробити систему ППО, виявити і потім її знищити. Важко, але тримаємося і сподіваюся, так буде і надалі. Не забувайте, що сигнали повітряної тривоги лунають не для того, щоб це просто пролунало. Виконуйте все, що необхідно. Ховайтеся в укриття. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Щодо кораблів Чорноморського флоту, які, на жаль, ще поки що нікуди не поділися з Чорноморського басейну, то вони курсують, перегруповуються і намагаються психологічно тиснути, не лише психологічно, звичайно. Я кажу, що дуже високо залишається ймовірність ракетних ударів по нашому регіону. Тим не менше, хочу засвідчити, що сили нашої оборони, вони тримаються і, впевнений, все буде добре. Ніч безсонна для багатьох з нас, але виспимося потім, після перемоги. І накриємо великий стіл, великий одеський стіл, до якого я запрошую усіх мешканців України. Ми разом, ми переможемо. Ну і невеличка інформація. Ви знаєте, що наші сусіди добряче там попрацювали. Я маю на увазі Чорнобайку Херсонської області під Миколаєвом. Збройні сили України гарнесенько наляпали по дупі рашистам. І це лише початок. І я навіть у цьому не сумніваюся. Тримаємося. Тривожно, боляче. Але біль виходить через сльози. Інколи поплачете. Це теж необхідно. Отож, до роботи, до оборони. Нам є чим займатися. Нам є про кого дбати, бо Україна понад усе. Традиційно, ласкаво просимо до пекла. Я до ворогів. А вам слава нації. Смерть ворогам. Побачимось протягом дня. Не перемикайтесь.